Олександр Ухмановський, політолог, голова Миколаївського осередку Комітету виборців України, керівник консалтингового агентства. Займається розвитком, просуванням бізнесу на території України і зарубіжжя. Його сфера – реклама, маркетинг, піар. Завжди тримає руку на пульсі головних подій світу. Доброго ранку. Це наші студії. Покинете на свіжу голову. У нас є ще лютий. До 31 березня час є, отож будемо говорити. Знаєте, от я так чую, люди не знають навіть скільки кандидатів. Один, хтось каже 50, хтось каже 34, хтось каже 28. Отож, скажіть, скільки кандидатів зареєструвалося цього року? Розпочнемо з цього. Станом на вчора було зареєстровано 37 кандидатів президента України. Але потрібно пам'ятати, що подали заяви більше 90 осіб, і це є рекорд для України. Це рекорд, дійсно. Багатьом відмовили, але у Центральної виборчої комісії є ще час до 8 лютого, тобто до завтра, прийняти обосноване мотивоване рішення щодо реєстрації або відмови у реєстрації. Тим кандидатам, заяви яких ще не були розглянуті. 9 лютого ми почуємо від ЦВК остаточний список тих осіб, які будуть у бюлетені. І ще таке запитання з народу, навіщо стільки кандидатів? Навіщо їх так багато? Як ми будемо читати всі оці бюлетені, які будуть на голосуванні? Так, в Україні це ще другий рекорд, це кількість зареєстрованих кандидатів у президенти України. І тут потрібно пам'ятати, що кандидатство – це деяка технологія. По-перше, для багатьох це така деяка психологічна нагорода, панти, як говорять у народі. Для деяких це технологія, це можливість виступити технологічним кандидатом, це можливість заробити гроші на продажі місць в виборчих комісіях. Або виступати якимось рупором та нападником проти опонента, хазяїна. Деякі, теж потрібно пам'ятати, деякі тренуються, та насамперед це не вибори президента України для них, а підготовка до парламентських виборів, які відбудуться восени цього року. Тому таке, знаєте, місце собі на майбутнє, так? Таким чином, начебто, вони придбали собі місце на місцях. Вони зараз будуть світитися для того, щоб восени вивести свою політичну силу на вибори. Соціологічні рейтинги. Вони просто вибухають щодня у мережах, у Фейсбуці, у стрічці рейтинги. Чи варто їм довіряти? Взагалі, навіщо вони потрібні? І чи це маніпуляція? Є там відсоток правди чи ні в рейтингах? Чи ми маємо свято вірити в ті відсотки, ті цифри, що нам говорять? Якщо ми говоримо про пул всеукраїнських дуже серйозних соціологічних дослідницьких компаній, то потрібно пам'ятати, що так, вони всі, на мій погляд, пишуть, так? Вносять деякі зміни, але це деякі зміни. Вони можуть пару відсотків накинути одному, пару відсотків відняти у другого, але взагалі ми можемо орієнтуватися на те, що це якась картина, ну, більш-менш правдива. Ну, вони замовні, соціологічні рейтинги? Практично всі так. І практично всі з деякими російськомовними іскаженнями. Тому я рекомендую і рекомендував у Фейсбуці своєму розглядувати цілий ряд соціологічних досліджень від багатьох компаній дослідницьких та знаходити десь всередину. Якщо ми бачимо якісь зовсім незнайомі назви, то це, мабуть, чисто написано на кухні. І щодо букмекерських таких оцих контор, чи кажуть, що зараз варто довіряти їм, а не соцопитуванням і соцрейтингам? Що ви скажете з цього приводу? Я б не звертав уваги. Так, це як дослідниця, як є такий метод дослідження,
в исследовании. Дослідження. Дослідження, так, інтерв'ю з таксистами. Є. Так. В деяких странах деякі вибори це там срабатує. В інших випадках ні. Тому букмекери це так відображає настрої суспільства, але ніякого відношення до дійсних результатів вони не мають. Про настрої нашого миколаївського суспільства давайте подивимось. У нас є опитування, що наші мешканці думають про майбутні вибори. А чи будете ви голосувати на виборах? Да. Буду, звісно. Ні, будемо голосувати. Так? Так. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, як правильно голосувати? Ну, тільки не за гроші, а чистого серця, і все. І буде щастя у нас на Україні. Так, видають бюлетень, і потрібно поставити напроти свого кандидата хрестик, галочку, так що небудь позначку. Так. Ну, чому ж не знаю? Знаю, ну, так як ми голосуємо, то голосуй, не голосуй, все одно получить той результат, який має бути. Ви знаєте, як правильно голосувати? І ще ні, тільки сповнилось 18 і навчусь. Ви знаєте, скільки кандидатів в цьому році? Дуже багато. Ну, я знала, що на тому тижні зареєструвалось 23, так. А повинно бути 50 з чимось. Чи знаєте, скільки буде кандидатів в цьому? 28 або там більше, вроді. А за якими критеріями ви обираєте кандидата? Я вибираю кандидата, щоб дав нам можливість жити. А якими якостями вони мають обладати? Во-первых, чесність. Не воровати і давати людям жити. Я за чесність, справедливість і за то, щоб чоловік, який ми вибрали, був за народ. Кажется, самое главное, чтобы он был честным. Честным и искренним. Те критерии, которые предложены, пусть они и выбирают. Что они хотят, то и будет. Понимаете? О каких критериях идет речь? Вы задали очень интересный вопрос, на него сложно ответить. Щоб був надійний, щоб довіряти і щоб міг відбудувати країну. Щоб чесним був. Щоб кулак був железний, щоб порішався, щоб війна закінчилася. А які, можливо, можуть бути махінації на виборах? Вам відомо? Так. Да. В інтернеті все є, куча інформації. Ну, все залишається на волю Божу. Я так думаю, що, звісно, махінації по-любому будуть, і будуть за гроші люди йти голосувати. Можливо, там бюлетні з кабінок виносять, інші підтасовують, там, підкидають і бюлетні в... Беруть фарбу і просто заливають. Заливають, так, ці скриньки. Ну, ручки от эти вот, что, которые, ну, стирают то, что ты написал. Потом голоса твои же меняют. То, что деньги дают. Ну, слышал, да, так ни разу не попадался. Я ними никогда не занималась и даже не задумаюсь про це. А какие там может быть махинации? Не знаю, там... Бюлетень получил, отметив за кого и все. Больше я не знаю. Я знаю, что иногда голоса подтасовывают и добавляют своих, тех, кто заказал, добавляют больше кандидатов. Как будем решать эту проблему? Ой, не знаю, это все сложно. Ну, Олександре, думки різні наших мешканців. У мене таке запитання, що впливає максимально на вибір нас, людей, програма кандидатів, соцрейтинги, може гречка? Що? Що впливає на вибір? На самом деле, якщо говорити, ну, опасність, понятне діло, що обіцяння, вони працюють в будь-якому обществі, в будь-якій країні. Якщо говорити про опасності определені, да, то, несомненно, впливає популізм. Это сейчас, в принципе, популизм – это определенный вызов не только в Украине, но и в других странах, и в Европе. Популисты идут по всему миру,
люди впадают в иллюзии, как будто мы уже можем сейчас позволить себе жить как в раю, то есть ничего не делая, получать миллионы. И мы видим опыт Венесуэлы, и мы видим популистов и в Европе, да. в Европейском Союзе, вроде как достаточно продвинутой формации. Поэтому популисты – это, в принципе, самая страшная угроза. То есть те, которые обещают, те, кто врут. И у нас ще немає імунітету, да, до популізму. Все, ми ще продовжуємо. Да, если даже Запад теряет иммунитет к популизму, а мы его никак не можем приобрести. Мы верим в то, что придет вот, да, так как говорили, кто-то честный, который вот с железной рукой, значит, выстроит наше государство, при этом нам делать ничего не надо будет. И нам раздадут вот золотые пайки по $1000, и меняться нам не надо. Можно будет вот так продолжать жить и писать в подъездах, и кто-то придет и уберет. Так, вот. Мені подобаються заклики, що одного з кандидатів, що якщо за 100 днів я не впораюсь, я просто піду. Це теж популізм. Це все популізм. Це популізм, це популізм, і треба избирателям понимать, що коли ми бачимо популістські явні обіцяння, це перший сигнал тому, чтобы не голосовать за этого человека, потому что не может президент снизить цену на газ, не может президент дать вам завтра пенсию там, в $1000, не может президент сделать дороги внутри села, либо построить амбулаторию, потому что это не является полномочиями президента, потому что это подкуп. На Западе это трактуется четко, вот эти все обещания. Конкретная и там установка детских площадок и так далее, конкретно как политическая коррупция, то есть это подкуп. Зараз вас почують багато людей, подумають, тоді не варто йти на вибори, тому що там кожен кандидат популіст. Варто взагалі йти на вибори чи ні голосувати? Варто, знаєте, от я їх чую, нема за кого голосувати, не піду. Так може тоді проти проголосувати проти? От дайте поради миколаївцям. Проти ми не можемо проголосувати, тому що в бюлетені давно немає такого. Але нам потрібно ходити на вибори. Немає других якихось шляхів, окрім еволюціювання. І ми повинні бути відповідальними виборцями, в першу чергу виборцями, громадянами, та ходити на вибори. Так, обирайте тих, хто менш там, поганий, але обирайте обов'язково. Тобто на вибори йти варто. Обов'язково. Таку риторику, що не треба туди ходити, бо нема за кого. Риторика «не ходите, потому что не за кого голосовать» – это является одной из популярных технологий, когда кандидаты, видя по социологическим рейтингам настоящим, что в каком-то регионе они проигрывают и выигрывают оппонент, начинают действия по снижению явки, так называемым. И тут уже идет вброс слухов специальными командами, паника, вплоть до минирования избирательных участков и так далее. То есть специально распространяется паника для того, чтобы либо безнадега, зрадность, так, да, как сейчас прикалываются люди, для того, чтобы именно в этом регионе не пришло как можно больше людей голосовать, потому что тогда не придут голоса оппонентов. И когда избиратели слышат вот эти вот «выбора нет», ну, в принципе, ребят, мы все умрем, надо понимать. Так, и выбирать все равно смысл жить. Давайте все пойдем и повесимся. Вот если использовать такую риторику, что все равно от нас ничего не зависит. Зависит. Все равно надо менять политика, все равно надо ходить голосовать раз за разом. И так в любой стране десятками лет строилась политическая система и политики, и партии, которые сейчас честные, ответственные, вот мы видим снова-таки на Западе. Есть какие-то такие прогнозы, чего-то непредбачено, что может статися на выбор от вас? Вы следите, что может быть такого, чего еще не было? Потому что тут тоже много политологов, политтехнологов, один перед одним говорят, там, таке-то будет, таке-то, таке-то. Вот ваша думка с этого. Я не вижу каких-то трагедии, либо каких-то вот сенсаций, которые будут на выборы. И мы увидим все,
все класичне. Адмін ресурс з одної сторони, підкуп з другої сторони. Тобто ці махінації, вони старі як світ, вони будуть. Да. Где-то будуть якоби мінірувати участки, где-то будуть покупати голоса прямо или за бутылку водки пытаться скупить фотографию бюллетеня. Где-то могут подраться. Говорить о том, что что-то снова-таки будет сенсационное, нет, я такого не вижу. Я считаю, что выборы пройдут достаточно спокойно. Вот, і все у нас буде добре. Олександре, наступну зустріч хочу вас запросити, щоб ви прийшли розказали, як правильно голосувати виборцям. Тому що теж безліч питань, на жаль, у нас дуже мало часу, як ставити галочки, чи варто все читати. Якщо я зіпсував бюлетень, що робити, то ж пообіцяєте, що ви до нас завітаєте. Так, я вам щиро дякую, підрозумуючи нашу розмову. Не панікуйте, не довіряйте, напевно, здравим якимось розумом, да, керуйтеся у своєму виборі. Дякую вам.